У нас вже є підготована коробка. Ми вже поділили її навпіл, тому що коробка у нас була занадто велика. Котики люблять тісненькі, маленькі такі приміщення, скажімо так. Тому нам довелось нашу коробку поділити. Якщо у вас будуть менші коробки, то нічого ділити не потрібно. Так, ми вклеювали спеціальну перегородку. На це треба час, щоб все висохло. І тоді вже можна, з таким чином планували будиночок. Тепер ми цю коробочку заклеїмо, обклеїмо поверх пінопластом і будемо робити вхід в коробочки. Ми плануємо робити входи з одного боку ось тут і з іншого ось тут. Для того, щоб кішечка зайшла в будиночок і повернути могла заховатися від протягу, щоб їй не було холодно. Переб'ю. Важливий момент. Якщо є якісь дірки в коробці, якщо є якісь там маленькі дефекти, то краще це все заклеїти скотчем, щоб котики не роздряпували далі. Це додаткова ізоляція. Так, і додаткова ізоляція. Потім склеювати коробочку будемо не отаким чином, щоб воно туди не падало, а навпаки. Ось тут проклеїмо клеєм. Ось таким чином стик в стик наклеюється. Потім ось так робимо. Теж все проклеюється клеєм. Ще один момент. Ось тут варто зробити скотчем, щоб теж не було протікань ніяких і додаткова ізоляція від холоду. Потім ось це і, звісно, теж буде проклеєно ось таким чином. Ось. Наверх ми плануємо зробити, у нас вже вирізані ось такі панелі для кожного будиночка. Буде клеїтися ось таким чином. Значить, дивіться, ось такі на одну коробочку, ось такі панелі великі наверх і на низ потрібно, тобто дві деталі. Так, ось у нас помічник прийшов. Також потрібно Дві ось цих дві бокових. ось таких бокових І панелі. дві отаких. Так, і дві отаких. Ще хочеться сказати, що у нас ці будиночки обійшлися. У нас ось один великий ось такий будиночок, мабуть, в 200 гривень. Але, звісно, якщо у вас є якісь матеріали вдома, ви можете зекономити. Якщо у вас є якась коробка, така картонна, міцненька, то вам не треба її спеціально купувати, не треба шукати по магазинах. Якщо у вас є пенопласт, може не цілі листи, може якісь обрізки, теж можна із них зібрати частинками оці от панелі. Але додатково тоді проклеїти скотчем на стиках, щоб, якщо з декількох частинок будуть ваші панельки, щоб не було протікань, щоб не протікала водичка. Потім у вас може бути вдома плівка. Це може бути або якась старенька скатертина плівкова, або ось така, як купили ми. ось така Рукав плівка. такий величезний, кілька метрів ми взяли. Його треба буде розрізати на 200 мікрон. Це у нас знайшлося найміцніша така плівка, що гарантує те, що воно не так швидко попсується зовнішнім середовищем. Ми все купували у магазині будівельних матеріалів. Ну, якщо у вас є вдома дача, є якась тепличка, то таку плівку ви Знаєте, де брати. знаєте. У нас приходила помічниця, ви бачили на відео. Вона буде випробовувати наш новий будиночок. Наша коробочка вже підсохла. Ми її вже всю обклеїли. Ми зараз покажемо. З усіх боків. Там, де в нас не вистачало пінопласта, ми збирали із декількох шматочків. Ось тут можна побачити, є такий стик. І для того, щоб все-таки не проникала туди волога всередину, ми всі стики позаклеювали скотчем. Скотч не дуже хоче клеїтися до пенопласту, але все-таки приклеїти його це можливо, і це хоч трошки убереже нашу коробочку від протікання. Також ми намалювали вже
вхід, де він у нас буде. Як зробити красивий вхід? Беремо звичайну тарілочку кругленьку, прикладаємо, обводимо оцю от частинку, щоб у нас вхід був такий красивий з арочкою. А далі просто під лінієчку проводимо прямі лінії. Також бажано робити вхід не донизу коробки, а зробити такий невеличкий, як порожок, щоб ті підстилки, які будуть всередині, щоб котики їх не за лапками не витягали назовні. І ще, щоб не затікала вода туди. Якщо буде дощ, плівка вбереже від протікання, але через порожок вода може залитися, якщо він буде занизьким. Ну і взагалі бажано потім готовий вже будиночок ставити не на саму землю, а, наприклад, на цеглинки, щоб він був вище рівня землі. І будемо прорізати вхід ось таким ножем. Зараз проріжемо спочатку пінопласт і залишимо до картону дійде. Так, ще один нюанс такий. На коробці обов'язково треба вказувати, де у вас верхня частина. Буковку В ми поставили. Зараз будемо прорізати другий вхід. Ось у нас один готовий. І буде другий у нас, як ви пам'ятаєте, двокімнатна квартира. Тепер ми наш будиночок маємо обітнути плівкою. Вона у нас товстенька така, тому буде дуже гарно. Не буде промокати. Перш ніж нам це зробити, нам потрібно все розміряти дуже гарно. Ми заміряли ось такі два шматки. Один буде великий навколо всієї нашої будочки. Ось таким чином буде обходити по колу. Так, з одного боку. Ось таким чином будемо обтягувати. Обгортаємо по колу. Але перш ніж це робити, нам потрібно ще зробити одну річ. У нас два таких. Буде ось такі у нас наклеїчки. Ось це ми зараз приклеїмо чи щось з цим зробимо. І тоді продовжимо обтягувати плівкою. Ми обітнули по всю нашу коробочку. У нас лишається ця сторона і нижня. У нас також заготовлені ось такі штуки. І ми зараз будемо це з'єднувати скотчем, заклеювати всі кути, щоб у нас все економно. І по кінці роботи покажемо, що у нас вийшло. Так, тепер робимо розмітку, щоб нам все прорізати. Ми зробимо так. Отак. Отак. І отак. По оцих лініях ми будемо різати, а тоді загортатимемо плівку всередину. Тепер ось це може бути загорнуте всередину і приклеюємо. Ми покажемо вам результат згодом. Такий будиночок у нас вийшов. Ось у нас вхід в будиночок. Один. А ось тут у нас буде інший вхід в будиночок. І десь наші помічники. Це помічниця Рута, а це помічниця Луна. Наші котодівчатка. Ну, заходьте, перевіряйте. Одна зайшла і зараз інша. Піде теж перевіряти новий будиночок. О! Все дуже успішно, кицьки принюхуються поки що. Ось такі у нас кицьки пішли перевіряти. Ми ще дещо забули сказати. І ще один дуже важливий момент. Щоб котикам дійсно було комфортно в будиночках, їм потрібна м'якенька підстилочка.
Це можуть бути якісь старі непотрібні речі, якийсь непотрібний старий одяг. Можуть бути якісь футболки, якісь светри, щось тепле. Якщо у вас є шматок штучного хутра, то теж це дуже буде котикам до вподоби.